Закарпаття продовжує підтримувати військові формування. У селі Поляна пройшов благодійний захід на підтримку ЗСУ «Карпатська Ватра». У межах івенту наша команда разом із головою Полянської громади Іваном Дрогобацьким, очільником Мукачівської РВА Едгаром Токарем передала мобільний лазнепральний комплекс для 5-го закарпатського батальйону, повідомляє Віктор Микита, очільник Закарпатської області. Це вже третій комплекс, який направили до наших військових формувань у зону ведення бойових дій. Як і попередні, його розробили та створили власними силами завдяки підприємцям Полянської громади на базі вантажівки з причепом. Було враховано всі пропозиції захисників щодо технічного рішення. Комплекс підтвердив свою ефективність в умовах бойових дій, тож працюють над системним постачанням таких модулів до наших підрозділів. Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам. Він обладнаний дизельною установкою, електричним бойлером, 4 пральними машинками та сушкою для одягу. Спецавтівка має душові і парну лазню. У технічному відсіку є дизель-генераторні установки автоматичного енергозабезпечення, а також спеціальне обладнання для підключення до зовнішньої мережі. Упевнений, що мобільний лазнепральний комплекс забезпечить потреби захисників у зоні ведення бойових дій. Дякую громаді за ініціативу та підтримку військових формувань, прокоментував Віктор Микита.